Крамбера. Вегетаційний період близько 115-125 днів. Цей гібрид вирощується в Україні вперше. Надзвичайно потужний листовий апарат, підходить для механізованої зборки. Приблизно по своїй формі схожий з кордобою, але вегетаційний період більший. Цей гібрид призначений для зберігання та переробки. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.